А для того, щоб перейти на наступну ревізію, я попрошу трошечки мені реквізиту, якщо можна. Я просто вирішив запастись попкорном для перегляду наступного сюжету, тому що ревізор і вся його команда завітали у кінотеатр. І не для того, щоб подивитися кіно, а для того, щоб попрацювати. Як відбувалася ревізія і чим закінчилась перевірка кінотеатру «Мультиплекс»? Давайте поглянемо разом. Вмощуйтесь зручніше. Ревизор в Чернигове, и мы идем на спецпроверку. Кинотеатр «Мультиплекс». Здравствуйте, мы к вам с проверкой. Здравствуйте, меня зовут Жанна, я менеджер кинотеатра. Жанна, скажите, пожалуйста, какие у вас самые дешевые билеты? 45 гривен, это после 11 вечера. А найдорожчі які? Дорожчі є місця суперлюкс, це місця підвищеної комфортності, вони коштують 150 гривень. Це як в готелі з ліжками? Складні крісла. Дякую, що розказали ціни. Ми йдемо далі. Так, люди добрые, куда вы идете после того, как купили билет? Я, например, сразу же в бар за попкорном. Здравствуйте, друзья, мы к вам с проверкой. Давайте знакомиться. Я Николай. Дима. Что у вас здесь? Попкорн, пепси, подори. Хорошо. Начнем с самого вкусненького, наверное. Сосиски хорошо продаются? Конечно. Что это за аппарат? Гриль для сосисок. Так, есть стикер. 30.04. 10 минут надо. На велосипеде? Ну, на гриле крутиться. А, в этом плане? Да. Ладно, как часто протираете гриль? Каждые 9 часов. После каждой смены. Грязные. Так, скажите, пожалуйста, что это за емкости? Это вармера для попкорна. Давайте проверим чистоту вармера. Ой, прилипло столько частичек кукурузы. Пыли не видно, но есть пищевой краситель. Справа в тому, що приправа буде завжди на барі. Вона піднімається вгору і нічого з цим не зробиш. Керівництво кінотеатру делегувало на програму чарівних дівчат, адміністратора та директора барів по всій мережі. У студії вони відкриють секрети приготування попкорну та розкажуть, які зміни відбулися в мультиплексі. Як моєте? Ми вичищаємо від приправи, моємо салфетками. Якщо є час. Непоганий коментар, якщо є час. У кожну зміну в ночі ми вбираємося туди. Я би хотіла і зауважити, що є дати. 30.04 о 10 ранку майже всі ці 4 види попкорну були виготовлені. Крім карамелі. На карамелі не видно ні одної надписи. Чому? Ну, просто не записали. Як не записали? Ну, це утрішній попкорн. А що у вас тут вот на відрах? Це масло для попкорну. Мене цікавлять терміни придатності. 17-й рік грудень вироблено, до грудня 19-го року все добре. Сертифікат є? Жир рослинний, твердий, кокосовий. Ось ми бачимо олію дюк і де вона тут. Тут немає назви, яку ви мені показуєте. Ну, це тот, який прийшла партія масла, і це сертифікат. Ну, зрештою, я можу сказати, що у вас є якісь документи на якусь олію, але не на цю, на якій ви готуєте зараз. Пробачте, Дім. Так, а це що у вас? Чому на мусор не вибросити? Ну, це потім попкорн сюди сипеться, приправа додається, перетрухається. Сюди, в цей кульок? Це кульок многоразово? Ну, на неділю. На неділю? Ви їх кладете на поличку просто на підлозі на цілий тиждень? Ой-ой-ой-ой-ой! Полка грязна. А це що у вас? Контейнер. На ньому є стикер 25.03. Бікон. Це ароматизатор? Приправа, бікон.
Кто забыл стаканчик? Ну, это засыпаем этот стакан. Тут 200 грамм надо. Так, а это сыр, да? Да. Тоже контейнер закрыт. Есть стикер 22.04. Та-да-да-да. Ще один стакан. 150. Ну, бекона 150 надо, сыра 200 грамм. Ага. Понятно. Ну, наскільки цього вистачає? Если прем'єрний день, как это прем'єр, полный за день спокойно. Скажіть, будь ласка, ви хочете попкорн купити? Можна немного того, немного того. Але не сирок, але не бекон. Дмитро, скажіть, будь ласка, а чому ви одними і тими самими руками без рукавичок берете гроші і попкорн? Ви не одягаєте перчатки? Ми побачили, що рукавичок немає. Дитина тепер їстиме це. Йдемо перевіряти далі. Ой, що ж я там увидів? Це очки. Там очки, салфетка свої, ну не влажні, обычно. Покажіть, чим ви натираєте окуляри. Ой. Вот этой салфеткой ви протираєте? Звичайна серветочка, ну він так прям. Не, її обновляють кожну неділю. Друзі мої, здесь ваші очки протирають вот такою салфеткою, которая міняється раз в неділю. Краще взагалі не робити нічого, а давати вологу серветку, нехай людина сама відповідає за своє. Во время сеансу ми даємо серветку, іменно на желання дві. Хорошо. Мультиплекс, я надеюсь, что после нашей спецпроверки вы быстро, как в кино, исправите все свои залеты. В табличке пока не будет. Исправляйтесь. Обов'язково. Чекаємо на вас в гості наступний раз. Коли трусять попкорн, оця пиль від попкорна, приправа, вона підіймається, осідає на поверхні. Тому ну, стерильно чисто на барі не може бути. Попкорн смажиться, ну, можливо, кожні 10 хвилинок. Він найсвіжіший в нас завжди. І спитайте кожного гостя, вони підтвердять, що смачнішого попкорну, ніж у мультиплексі, вони ще не куштували. Ну як можна не повірити такій щирій дівчинці, яка так вихваляє свій попкорн. А давайте з нею і поспілкуємося, та й не тільки з нею. До нас приїхали адміністратор Світлана Кривошей, разом з нею директор з барів по всій мережі мультиплекс Марина Ляшко. Вітаю. Вітаю вас, дівчата. А знаєте, чим я вас вітаю? Я вас не тільки з тим вітаю, що ви до нашої студії приїхали, прийшли і присіли, а ще з тим, що ви перший кінотеатр, куди ступила нога ревізора. Ну, тобто не так просто в кіно сходити, а ще й з ревізією. Та? Анечко, не було ж у нас ще кінотеатрів за всю історію існування проєкту «Ревізор». Так що ви у нас дебютні. Дякуємо. Як вам здається? Чи справедливо оцінив ваш кінотеатр Микола Тищенко? Якщо з мого боку, то більше ніж. Зауваження, які були, вони дійсно мали місце бути, і ми їх проаналізували і виправили. Але ми бачили, що Світлана в заключному слові сюжету не зовсім вважає так, як ви. Я хочу вам сказати, що от ми працювали в своїй зоні комфорту, думали, що в нас все чудово, старалися зробити все якнайкраще. А от тут приїхав ревізор, і справді показав, що є якісь нюанси, які нам потрібно підтягнути. І я вам скажу більше, ми відкриті для... Ви як Львів відкриті для світу? Ні. Ну, можливо, і так. Ми хочемо покращуватися, ми хочемо бути краще для наших глядачів.
Мені дуже подобається, яку ви зараз зайняли позицію. У мене за спиною сидить хтось з босів в вашій системі. Ви столичним мультиплексом завідуєте, так? От, то з офісу прислали, щоб подивилася, чи все добре кажуть. І видно, що дівчата перед тим, як прийти на страсі за ревізором, пройшли тренінг, зверху сказали, дівчата, треба прийти, зі всім погодитись, покивати головою, менше вигрібати будемо. Правильно, абсолютно правильна стратегія. Якби не одне маленьке але, я знаю, що ви говорили до того. І ви казали, що Тищенко не правий. Мовляв, не можна оцінювати бар, де виробляють попкорн, за тими самими критеріями, за яким він оцінює ресторани. Було таке? Було таке, звичайно. Тому що головна, скажімо так, справа кінотеатру – це демонстрація кінофільмів. От, у нас немає кухні, у нас немає технологічної зони приготування продуктів. І я хотів якраз у пані Цоски запитатися, з точки зору права, з точки зору закону, такий от бар для виготовлення попкорну, він вважається закладом громадського харчування? Ну, взагалі, терміну «заклад громадського харчування» вже некоректно використовувати. Це підприємство установи ресторанного господарства, змінився КВЕД. Це є точно такий же заклад ресторанного господарства, як і будь-який інший. Ну, я розумію, що у вас є ситуації, це вигідно для вас от спростити це. Ну ми що, ну, попкорн засунули, він там сам посмажив. Так в хоспері та сама фігня. Засунули, воно все запіклося саме там, і туди ніхто всередину не лізе. Не бачу нічого тут некоректного. Вас прийшли, перевірили абсолютно... По ділу. Якщо, да, по ділу. Тут правильний термін Міш, буде по ділу. Скажи, будь ласка, ти ж ходиш в кіно? Не, я не їм попкорн. То вже інше питання. Зі своїх. В кожного свої приколи. Ти ходиш на оце таке 3D, там, де окуляри ці треба? Так, хожу. Ти бачив, в мене особисто є підозра, що не тільки у цьому конкретно взятому мультиплексі, а взагалі по інших кінотеатрах теж сумлінні працівники протирають одною цією шматинкою всі окуляри і міняють раз на тиждень. Скажи, у тебе після побаченого не пропало бажання ходити на фільми в 3D? Я считаю, что это, конечно, все не гигиенично, а люди, которые носят очки, понимают, о чем идет речь. Поэтому, ну, раз в неделю это салфетка, которой... Можно додати коментар? Так. Так, секундочка, по черзі, у нас столичний. Представьтесь, будь ласка, спочатку. Меня зовут Елена, я директор кинотеатра «Мультиплекс» в городе Киеве. Мы продаем очки, если гость желает персональные очки. Они запакованы в индивидуальной упаковке. Вы можете... Цена? 20 гривен. Просто не у всех людей есть возможность покупать очки. Это правда. Поэтому мы... Тому ми даємо їм. Ми даємо їм вибір. Окуляри. Ну, ми да ні, ми даємо їм вибір. Які можна багато разу одягати. Між чим і чим. Ну, ви розумієте? Ми видаємо очки многоразові. Кожній парі очків ми видаємо влажну салфетку. Ну, також, якщо чоловік желає, він може купити собі персональні очки, носити їх з собою і ходити. Салфетка це як мертвому при парку. Поэтому говорить, що ми їх дезінфіцируємо, а не чисто, це ложь. Вони грязні. Очки, которые вы выдаете многоразово используя, грязные. Ну, дивіться, якщо чесно, ми обивку на крісел в кінотеатрах також після кожного сеансу не змінюємо. Ну, вже ні, я прошу прощення, не голий, як це сказати? Ні? Ну, ви знаєте, по-різному буває. Міш, я знаю, що за чистоту поговорили, мені дуже сильно не сподобалась одна історія, яка пов'язана з цими от мішками. У вас в закладі ви робите попкорн в тому мішку, так? Там, ну, тобто, дуже засипається. Мішок використовується для перемішування, для того, щоб приправа так, смакова краще розподілилася. Так, і ви його міняєте, як сказала людина в кадрі, раз на тиждень. Як і тряпочку. Насправді, до цього в нас не було стандарту, як часто повинен змінюватися цей пакет. То ви собі так, на око? На око, так. Ну, він мінявся завжди на... На зелені свята. Так, ні, на зелені свята. Рішення приймав адміністратор, вже дивлячись на нього. Після цієї передачі ми підняли питання, проаналізували. І зараз щодня береться свіжий мішок. Кожного ранку, так. Давайте я запрошу до нашої студії експерта, яка знає про виробництво попкорну все. Зустрічайте, технолог Нонна Леонтович. Доброго дня. Доброго дня, студія. Доброго дня.
Доброго дня, Ано, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви бачили сюжет, так. Ми чули, що раз на тиждень у кінотеатрі мінялися пакети. Що ви як технолог розкажете? Ці пакети, вони взагалі, взагалі не пристосовані для того, щоб ними користуватися замість обладнання якогось. Для цього існують спеціальне обладнання, яке змішує попкорн з добавками. Змішувач називається. Чекайте, а ну, змішувач – це якась ну, машина? Так. Але вона, певно, дуже дорого коштує? Так. А, ну, то будьте дуже, ви така мудра, знаєте, прийшли, купіть всі змішувач. Ні. Нормально взяли целофановий пакет, насипали, закалатали. Добре, спеціальний, я хочу зауважити, так. Спеціальний пакет предназначений, харчовий пакет. Харчовий. І його надає виробник кукурудзи наш. Він виготовлений з кукурудзяної сировини? Поліетиленовий пакет з кукурудзяної сировини. Так, до складу так, входить кукурудзяна сировина. Так, це новітні технології. Я зрозуміла. Тобто кукурудза пластмасова. Я зрозуміла. Зараз. Ви засипаєте попкорн туди дуже теплим, так? Для того, щоб добавка, ця приправа схватилася на попкорн. А ви гарячий його... попкорн розплавлює пакет. Пакет. Так. Конденсує вологу. І мікрочастинки поліетилену переходять в продукт. Тобто ви маєте на увазі, що ми можемо з'їсти попкорн з беконом і пластмасою? Так. Насправді він не засипається теплим. Процес смаження відбувається на протязі декількох хвилин. Попкорн поступово розкривається. Декілька хвилин може зберігатися в контейнері, потім його вже переміщують в пакет для замішування, тому він не є гарячим. Це ми не, орієнтуємося. Це неправда. Давайте я розкажу нашу ситуацію. Ми нашу діяльність регулюємо рекомендаціями, по-перше, нашого партнера, який є постачальником. А і відгуками нашого споживача. І гості постійно нам говорять, чи вони задоволені смаком попкорну, чи не задоволені. Ну, знаєте, і чітко реагуємо. Я вважаю, що ви все правильно робите, як менеджер, маєте фідбек від вашого гостя, споживача. Але просто тут всім цікаво зараз, як же ж виглядає цей процес створення того попкорну. Наші журналісти поїхали і дивилися, як з того нещасного кукурузяного... З того прекрасного. А, з того прекрасного, боже, вибачте. Як з того прекрасного качана виходить той добрий попкорн. Давайте поглянемо. Я старший бармен Денис. Ми зараз будемо жарити попкорн. Для одної жарки попкорна нам потрібно 1344 грама зерна. Ми набираємо зерно в тару. Вес тари должен і зерна вместе должен бути 1919 грам. Ми ставимо це все на веса. Ну, плюс-мінус там 5 грам вже допускається. Теперь, так как мы жарим соленый попкорн, то есть ну, с сыром, там, с беконом, то туда добавляется соль. Соли по рецептуре должно быть 40 грамм, вместе с тарой 46. Проходите на третий. Также ставим на весы. Я не знаю, что с весами сегодня происходит у нас. То есть засыпается это в зерно. Ничего себе. Когда печет машина, это значит, что она нагрелась и можно уже жарить. Для начала нужно засыпать масло в машину. За подачу масла отвечает вот эта вот кнопка. А масло где? Вот, льется вот отсюда, с этого чайничка. Боже мой, это вот это масло кокосовое, да? Кокосовое масло, да. После того, как налили, чуть-чуть ждем, пока масло разогреется, машина перестанет пищать. Открываем крышку и засыпаем зерно вместе с солью. Барабан. После этого закрываем крышку, подставляем контейнер, и через время попкорн уже готовый будет выпадать в этот контейнер. А через сколько примерно? Ну, примерно через пару минут где-то. После того, как у нас выпал попкорн в контейнер пищевой, мы берем пакет. На нем написано сыр, да. И высыпаем содержимое контейнера в пакет. В пакет уже добавляется приправа. Сырная приправа 200 грамм. Взвешиваем приправу. Там тара 20 грамм примерно весит. После этого добавляем сюда приправу, которую мы взвесили.
перемешиваем попкорн с приправой. И после того, как мы перемешали попкорн, мы его высыпаем в вормер. После жарки маркировка меняется. Вот так вот. Потом напишите, что... Оно жарилось 8 числа, вот сколько сейчас времени? В 15:20. А годное получается до... 48 часов. До 10-го 15:20, вот так. Ну, в общем-то, все. Нонно, а скажіть мені, будь ласка, а є така норма 48 годин? Немає? Немає таких норм. У нас попкорн не зберігається 48 годин. Він у нас розходиться за півгодини. Ми на вихідних жаримо попкорн буквально кожні 5 хвилин. Странно, когда технологии приготовления попкорна говорят люди, которые продают кино. И вот эти нормы придуманные про 48 часов и про там, количество. Но сапоги должен точать сапожник, а пироги печи пирожник. Надо нанять человека, технолога, который будет заниматься приготовлением пищи. Но это разные вещи. Это первое. Второе. Когда вы пересыпали попкорн и меняли дату, в той емкости, в которой пересыпали свежежаренный попкорн, осталась еще куча старого, который не сожрали. А стикер поменяли. Так он там может быть, вот эти вот, которые по бокам, оно может быть двое суток, трое суток, четверо суток, пятеро суток. Где гарантия того, что емкость чистая и пустая, чтобы засыпать туда новый попкорн? И когда ее моют? И когда ее моют? И надо ли ее мыть? В общем, катастрофа. Питание. Это то, чем надо заниматься, вот, то, что умеешь делать. Либо вы продаваете кино, либо ви продавати попкорн. Міш, я не хочу тебе засмучувати, але насправді, і мені дівчата не дадуть збрехати, кінотеатри дуже сильно заробляють. Більше, ніж на кіно, я в курсі. Більше, ніж на я кіно, знаю економіку роботи кінотеатру. Да. Тому тут вже велике питання. Що це, про попкорн на додачу до кіно, чи кіно на додачу тем до попкорна? Тим більше, якщо ви заробляєте на попкорні більше, ніж на кіно, найміть чоловіка. Дівчата. А скажіть, будь ласка, а як то так, що засипається, а там старе лежить? І так воно пріє, і так воно зняне? Ніколи старе. Кожного вечора вормери вичищаються. І коли перша зміна приходить на роботу... Так там 40 градусів температура, то ж попектись можна. Ні, не можна. Ви ж кажете, що вормер не вимикається на ніч і гріє цілодобово. Він не вимикається, але він чиститься щіточками. Просто це випадковість була, коли вас попередили редактори із Страстей, приїхали з камерами, ви про це знали, і зрештою свіженький попкорн висипали у напівзаповнений вормер? Дивіться, на кожному вормері стоїть дата жарки останньої. І якщо, наприклад, там сьогоднішня дата жарки зранку, то, звичайно, якщо хлопці дожарюють, вони можуть сюди висипати, вони бачать, якої давності там попкорн. Дивіться, просто ввечері... Я перепрошую, сеньор Амадор. Амадор? Я тут сижу в шоці, тому що з кожної вашої програми я завжди думав, куди ходити, як ходити, а от кінотеатр не було ніколи, а тепер в кінотеатр теж ходити не можна, і свій улюблений попкорн не можна кушати. Я от, знаєш, сижу в шоці, тому що, да, сир, веком це такий, я люблю валуватися дуже рідко, але метко карамельний попкорн. Я правильно розумію, тобто твій похід в кінотеатр, він не такий, як в Міші Плотнікова. Ні. В тебе такий сучасний, класичний. У мене все, як у нормальних людей, як всіх українців. Попкорн, кола, попкорн, чіпси. Попкорн, кола, дівчинка, все нормально. Бачки! Чесно скажу, я такий самий грішний, як ти. Зараз я, ну, діти вже підростають, я приходжу, та я купляю той попкорн. Але я одного разу, пам'ятаєте, такий був мультик про робота? Маленького, там Єва, робот, як? Воллі. Значить, сижу я, дивлюсь мультфільм Воллі. І там момент, коли умирає Воллі, а та друга робот плаче за ним. Чи наоборот, ну хтось вмер. Я сижу, здоровий хлоп, мені сльози на очах бринять, а поряд сидить така жінка і тако... Я думаю, як ти можеш жерти? Тут така трагедія, тут сльози на очах. І я собі згадую, там 80-ті роки, ну, Міша може 80-ті згадати, коли я в своєму збаражі йшов у кінотеатр, там навіть яблука не можна було вкусити під час сеансу, тому що ти йшов в кінотеатр.
театр. Да, можно лучше по морде получить потом. Ну а як же? Тихо, должно быть, тихо! В кинотеатре должно быть тихо. Сиди, дивись кино. Че пришел? И сиденья были деревянные, и билет стоил 10 копеек. 50. Бачить. А, вы трошки молодше просто. Міша ходив ще по 10. Амадор, коли ти купуєш попкорн, ти бачив та ситуацію, коли людина набирає попкорн тою самою рукою, що бере гроші, так далі. Ти контролюєш ці процеси? Я обов'язково контролюю, контролюю абсолютно все. І не тільки в Україні, що в заграниці, коли я їжу, я завжди стараюся дивитися, де я кушу, як я кушу, і що, і як. Тому що я з цим дуже акуратно. Слава Богу, я говорю, что я редко хожу в кино, но слава Богу, что когда я хожу, у меня все под контролем. То есть слава Богу, что есть отдельный кассир, который принимает деньги, и отдельный бармен, который делает попкорн. И всегда он был в перчатках. Что касается очками, да, действительно, я был в вашем кинотеатре, о котором мы сейчас разговариваем, и дали мне одноразовую салфетку. То, что я тоже удивлен, то и там написано, что спиртовано, там все, ты протираешь. Но на всякий случай я всегда беру свой пшикалку, всегда он у меня севый, и туда брызгаю. Да тут везде, и девочки рядом же. Сам пшик, открой рот. Обязательно. Я завжди задумывался, что ж таке дают твой попкорн, что на него так приседаешь, и просто ты залипаешь на него. Ты пока не втопчешь это все, ты не можешь успокоиться. Просто людині хочется с чем-то поєднувати перегляд фильма. Я всегда жалею, что семечки не выдают, потому что я семечки люблю, а попкорн нет. Я хотів якраз поговорити про ці от, як вони, приправи, так, називається, бо я попросив прикупити і хочеться про них трішки поспілкуватися. Я попрошу помічника, можна реквізит, будь ласка, у студію? Угу. Так, ось таке воно якесь такого ядучого просто кольору. Тут це екстракт паприки. Напевно, це приправа смакова бекон. І бекон. Колір то за бекон. Рахунок екстракту паприки. Для тебе, паприки. Серега, который не имеет отношения к кулинарии, это плохой цвет, а для нас хороший. Бо чого? Потому что некоторые приправы имеют такой цвет, естественный. Там карі близко к этому. Це нормальний колір для приправ. Це нормальний цвет, ага. Не переживай. Я зрозумів. А у нас в студії наша добра, вже, слава Богу, знайома, експерт з якості та безпечності товарів, пані Олена Сидоренко. І я попрошу вас підійти до мене, пані Олена. Я так розверну, щоб ви бачили складові на коробках. Тут так. У нас бекон, тут у нас сир. Та, і скажіть мені, будь ласка, а що то таке глютамат натрію? Звучить так, знаєте, глютамат натрію. Так. Ви можете говорити все, що завгодно, але хімічна промисловість тут працює прекрасно. І ми це знаємо. Це дуже шкідливо для здоров'я. Для чого саме? Це шкідливо для всього. Починаємо алергічні реакції, потім починаються утворення в нирках, печінка дає збої, починаються діабети, ожиріння, тому що, якщо говорив наш шановний гость-експерт також про карамельний, наприклад, попкорн, то це просто... жах, так? Да? Це не те, що жах, але це дуже сильний удар по вашому організму. Відповідно. Та завжди, все, що вкусно, завжди бредно. Тому що там і глюкоза, і фруктоза, і мальтоза, і все разом, і плюс цукор, і цукрозамінник. І наразі виробники умудряються і цукрозамінник навіщо ж додавати. Ну, зрозуміло, все це прибуток. Тут одна ціль – прибуток. Але ми ж свідомі люди, ми розумні, ми повинні Олено, вибирати. То якщо Амадор буде регулярно вживати попкорн з карамелькою, то... Єдина ситуація, що якщо дуже активна фізична активність, то це дещо слава компенсує Богу. Споживання. Він дуже активний. Один раз в рік. Я пляшу туди-сюди, туди-сюди. І все це закінчується тим, що ми маємо наразі, від цього нікуди не дінешся, статистику по динаміці онкологічних захворювань, дитячих, вона перша в Україні. І серцево-судинні захворювання. Пані, тому чекайте, наш дивіться. Вибір. Ви дуже цікаво, насправді, вас слухати, багато... інформації, так я не розумію, так, а нам що вже, ну, не купляють попкорн
Якщо купувати, то як, щоб було менш шкідливо для здоров'я? Попкорн без добавок. Або так, як в кінотеатр, ви йдете з своїм балончиком і з серветками. Я взяла звичайний попкорн і свої спеції. І це було шикарно, тобто, мабуть. Якщо брати от звичайний попкорн з сількою, то це, наприклад, нормально, так? Так не буває просто з сількою. Сілька буває. Завжди буває, містить буває, всі буває, різні буває. Додатки. Крім солі, там є ще багато іншого. І сіль, крім того, воно солоне, і це сприяє великому поглинанню води, це сприяє далі всім іншим процесам. Спасибі збій вам. В роботі нирок і так далі. Щиро дякую вам да. за цю консультацію. Так, процес... я зрозумів. Хлопці, забирайте, будь ласка, бо воно походи дуже... в кіно. Дуже ти должен, если ты хочешь есть попкорн сырный приправы, ты должен немножко натереть сырку в баночку маленькую. Да, пармезан. Потом пармезанчик, чуть-чуть в карманчик. Если ты хочешь карамельку, можешь купить дюшесик, разболоть ступки себе. Крип, петрушка. Да, купил обычный попкорн, посыпал, все же натуральное, все же в кармане. Рядом баллончик, рядом девушка. Ты берешь с собой ложечку одноразовую, это надо перемешать. Или попроси, чтобы попкорн не досыпали, так же в ведре все это. И будет просто потрясающе. А можно вообще, как в том анекдоте, продавать все эти приправы, нам же с тобой поверить, стоять перед кинотеатром. И будем продавать маленькие пакетики. Нас или побьют, либо мы заработаем. Можно сделать по-другому, я могу тебе рассказать. Вся Украина знает прекрасно, как я худел, там все туда-сюда. Для меня было очень сложно, потому что есть очень сейчас редко ты находишь правильное питание, ну там всяких там кинотеатр, там везде, там кока-кола, там попкорн, там все. А я хотелось вот реально пойти в кино, и не один раз. То я минимум как три раза в году я стараюсь ходить в кино, это как расслабляю, знаешь. Но знаю. Я был на диете, ты знаешь прекрасно, Притула. Я был на диете, что делать? Я первый раз пошел в кино, и я взял с собой свою еду. Это были там морковки, там все. Ну а что? Надо чем-то валоваться, что-то кушать. Понимаешь, водичка. Мне не пропустили, потому что с собой туда вовнутрь нельзя еду брать с собой. Так или не так? Не можно. Неправда. Зараз мы уже не запрещены. Ходи, ну, вот ходи в кино в Чернигове. Вот нельзя было. И вот в тупую, а не в какую. Я говорю, что делать? Ну, а ты не иди в тупую покупай... с морковью. А кушать-то хочется, понимаешь? А я потом, я думаю, хорошо, поступим по-другому. В следующий раз прихожу, иду покупаю большой попкорн, большую газировку. Захожу, они видели, что я все купил, а у меня в рюкзаке вся своя еда. Морковка. Поймешь, тогда можно проходить. Не понимаешь? Ты пришел, оставил попкорн в сторону, оставил газировку, достал свой рюкзачок и кушай себе морковку. И отлично смотрит фильм. Понимаешь, это тоже, я не могу понять, почему вы продаете попкорн, почему вы не думаете о тех людей, которые следят за своей фигурой. Амадор, вообще... перед тем, как девчата дадут ответ, я такой скажу, ты родился в Латинской Америке, але 20 лет прожитых тут сделали с тебя щирого украинца. Звичайно! Я, до речі, помітив у останньому сюжеті, який був присвячений виробництву попкорну, що молодий чоловік у вас працював в рукавичках. Попкорн завжди жариться в рукавичках, так? Ну, просто я в ревізії Тищенка бачив, якраз ну, нагримали на бармена за те, що він працював без рукавичок. Ми проаналізували ситуацію і взяли цей... Що зробили? Ну, тобто не завжди, це правило. Правда, не завжди, так? Зараз завжди. Ну, не зараз завжди. Ну, як завжди? Ну, але зараз... раніше... В сюжеті ми бачили, що просто попкорн набирається без рукавичок. Почекайте, послухайте. Ви кажете завжди, ви кажете не завжди. А я знаю правильну відповідь. І вам її покажу. Будь ласка, ми відправили нашого журналіста. Звичайно ж, таємно. Прошу. Доброго дня. Будьте, будь ласка, маленький стаканчик попкорн карамель. Тобто ми дивимося, молодий чоловік абсолютно спокійно приймає готівку, купюра, а ми всі знаємо, що гроші – це дуже брудно. І, власне, кладе їх в касовий апарат. Дає решту, виймає так само грошеньки. Все прекрасно. Ну, але це просто касир, він же ж не буде набирати. Ні, він буде набирати. Дивіться, він набирає, але коли він тримає стакан, він тримає його за дно таким чином, щоб його рука не торкалася попкорну. І я знав, що ви так скажете, а тепер увага! І попкорн пішов по руках.
просто посипався в чоловіка по верхньому шару епідермісу. Ну, насправді тут трошки не так. Не такий стандарт набору попкорну. Він тут порушений на цьому відео. Ну, ви дійсно дуже мудра жінка. Я хотів з вами сваритися, але як з вами сваритися, якщо ви сидите і кажете, так, це наш фол. Дивіться, ми ж з вами говорили про жарку попкорна. Так. Попкорн завжди жариться в рукавичках. Набирається теж. Набирається завжди без рукавичок. Так. Стандартами компанії береться за дно. Стаканчики перевернуті верхом вниз. І коли бармен бере його, він повинен брати за дно кришечки, набирати під попкорн таким чином, щоб рука не торкалася попкорна. І я міг би з вами погодитись, але у мене є Нонна. Нонна, скажіть, будь ласка, а набирати попкорн без рукавички – це як? Не тільки без рукавички, а ще й спеціальною лопаточкою, яка видається до обладнання, яка береться за ручку, набирається і насипається в стакан. Ні в якому випадку стаканом не набирається попкорн в барі. То як пасочки, так? Взяли відро, набрала. Там спеціальні такі знаржавіючки, слабцевочки, вони додаються до обладнання, до жарочного обладнання, до вормерів. Так, вони... ми знаємо про ці совочки. Чому просто прийнято було рішення використовувати стакан для того, щоб не пошкоджувати попкорн? Попкорн дуже крихкий. Чим більше разів він торкається якогось іншого предмету, тим більше він просто ламається, і потім гості незадоволені. Для того тільки один раз, Боже, щоб його ніде не пересікати. Щоб його ніде не пересипати. Що вони такі інноваційні. Я таке враження, знаєте, що коли його цим совочком набирати, то попкорна зламається ніжка. Ну. Серега, пам'ятаєш про пословицю про расу? Про Божью. Так вот, эта ситуация совершенно одинаковая. Сказки про ломающийся попкорн, про то, что есть внутренние инструкции. Все это слушать... Нет, они, наверное, есть. Нет, ну, просто кто их придумал, непонятно. Я живу не по внутренним инструкциям. Причем ко мне внутренние инструкции, как кинотеатр мультиплекс. Где они? Есть давно маркетинговый ход. Когда ты набираешь стакан в присутствии... Покупатель, у него всегда создается иллюзия, что у него больше. Если ты будешь насыпать совочком, покупатель иллюзия, что меньше. Тебе еще помнишь, как семечки продавали? Насыпали стакан, присыпали гирку. Гирка вся уходила обратно в мешок. То же самое происходит и здесь. Но иллюзия, что тебе дали больше, чем надо, на 10 там, штучек или на 5, она сохраняется. Поэтому с точки зрения маркетинга выгоднее брать стаканом у человека. Но почему не одевать перчатки? Я не понимаю. Почему? Так, поэтому выход простой. Насыпайте стакан, давайте человеку перчатки. Они стоят гораздо дешевле, что перчатки, что совок, чем та перемешивательная машина. Но у них внутренние стандарты. У них стандарты кинотеатра. А мы вляпаемся опять в самое... Ну, не буду говорить, на что мы вляпаемся. И имеем геморрой в виде разных заболеваний. 3 раза в год в кино – это сильно. Не все могут себе позволить. Богатая жизнь, она другая. Я, до речи, девчата, хотел вас запитать... Зазвичай, коли Микола Тищенко приходить у ресторани, у готелі і так далі, його візити не проходять без наслідків для закладу. Скажіть, чи ви щось міняли у роботі вашого закладу після порад, рекомендацій чи зауважень ревізора? Звичайно, поміняли багато чого. Були зауваження щодо мішків до терміну їхнього використання. Зараз вони беруться один раз на день, на початку робочої зміни. Потім було зауваження до поверхні, на якій стоїть гриль. Вона була замінена. Наші журналісти ж поїхали, звичайно, як завжди вони це роблять після ревізії Тищенка, подивитися, як ви справилися з цими змінами. Давайте поглянемо усі. Прошу. Сейчас пройдемте, пожалуйста, я покажу, что изменилось у нас в баре после ревизии. Были претензии у нас по чистоте гриля. Как часто протираете гриль? После каждой смены. Грязный. Перчатка чистая. Николаю Тищенко не понравилось, в каких пакетах мы жарим, пересыпаем и высыпаем в вормеры пакеты. Да кулек многоразово. Ну, на неделю. На неделю? Я була впевнена, що на кожен мішок попкорну ви берете новий поліетиленовий пакет. В кінці кожної зміни
пакеты утилизируются, и в начале новой смены каждое утро мы достаем новые пакеты. То есть пакеты действительно только сутки. А где эти пакеты? Пакеты хранятся. Вот у нас есть контейнер. Вот прям достаточно. Смотрите. Вот, подписано сыр. Это с которыми мы сегодня работаем. Ну, это были рабочие моменты, насколько я понял, потому что тогда у нас выходил довольно-таки популярный фильм. Николай пришел в такой момент, когда был наплыв людей. И, то есть, понимаете, мы набираем попкорн, он может где-то упасть. Также приправа, когда высыпаешь ее в пакет, она поднимается вверх, она очень летучая, и везде потом оседает у нас здесь на баре. Вот, берется за дно. То есть насыпаем так, чтобы руки не прикасались именно непосредственно к пище. Вот, пожалуйста, и выдается заказ. Мы работаем без перчаток, именно поэтому у нас предусмотрены вот такие вот бортики. Потому что, ну, очень много времени забирает именно надевать перчатки, да. То есть у нас очень быстро все нужно людей обслуживать, и поэтому вот так вот набираем. Заклади, які цінують своїх гостей, перш за все дбають про їх комфорт та безпеку. Партнер сервісу – бренд Sofipro. Два моменти, які я хотів би зазначити. Перше, у нас теж перша ревізія, дебютна ревізія у кінотеатрі, і я слухав бармена, звати Денис, та, який сказав дуже гарну фразу. Він сказав, що в нас в цей день був популярний фільм, було дуже багато людей. От. Чого я з цього прикалуюсь? Тому що я тепер знаю, як в кінотеатрі звучить відповідник тої традиційної фрази, яку нам кажуть ресторатори, коли їм роблять зауваження за поганий стан на кухні. У нас, ну, ви прийшли в кінці зміни, була повна посадка. А тут у нас був популярний фільм, прийшло багато людей. Ось як воно виглядає. І, в принципі, на цьому можна було б закінчити розмову про мультиплекси і про ревізію Тищенка, але один маленький момент я би ще хотів обов'язково підняти і показати, зокрема, ну, наш ж Коля Тищенко не просто ревізор, він ще й соціально відповідальна людина. І коли він бачить щось, що неправильно, він завжди на цьому акцентує увагу. Будь ласка, увага на екран. У нас, друзі, появился унікальний случай проверить зал після того, як оттуда вийшли кінозрителі. Девчаток, что вы сейчас делаете? Да, убираем бутылки. Сколько времени вам нужно, чтобы убрать вот такой вот зал среднего размера? А взагалі, як вважаєте, народ в Чернігові не дуже акуратний? Тишина. Тишина. Народ, ну что за свинство? Ну я еще понимаю кусочки попкорна, но почему вы не выбросили стаканчик? Ну интересно, вы дома тоже после себя такой мусор оставляете? Уважаемые кинозрители, не будьте свиньями! Умоляю вас. Відчайдушний борець за чистоту та справедливість, ревізор Микола Тищенко. Я хотів тебе, по-перше, привітати, Коль. Дуже цікава ревізія кінотеатру, щось нове в житті проєкту «Ревізор». І радий, що це нове пов'язано з тобою. А по-друге, скажи, от, тобі болить ота оця тема, та? Ну, от коли там сміття в кінотеатрі? Просто, ну, ти раніше якось не акцентував на таких речах увагу. Ти знаєш, то, що ми прийшли в кінотеатр, це не случайно, тому що всі ми з вами, і я в тому числі, наприклад, по воскресеньям завжди посещаю кінотеатр з сім'єю. І мене завжди кожен удивляє. Тиждень? Да? Я теж, да, щотижня ходжу. Амадор! Учусь, учусь, учусь.
И меня удивляет, почему люди после себя оставляют не мусор, не грязь, а горы безобразия. Как можно смотреть фильм и плевать себе под ноги? Меня это, во-первых, раздражает, во-вторых, я считаю, что ну, это не то, что это там бескультурно, это не по-украински, не по-человечески, в конце концов. Знаешь, ехал только что на программу и стоял в очереди в пробке, и так смотрю в лобовое стекло, пару машин открывает окно, кто-то бумажку бросил на дорогу, кто-то плюнул. Просто безобразие, друзья мои. И это мы с вами. А знаєш, що я роблю в таких випадках? Новий канал розташований на Тургенівській вулиці, вона одностороння, ти, напевно, знаєш, та? І там часто бувають затори. І от я кілька разів бачила, як водії, які курять, викидають бички просто під новий канал. І я просто підходила, підіймала і закидала назад. Ти знаєш, вже двічі. І буду продовжувати робити це надалі. Чувствую, що ми зараз зберемо флешмоб. Флешмоб. І у меня складывается такое впечатление, что в кинотеатр ходят именно вот те водители, окурки которых ты бросаешь обратно. Коля, я вважаю, что такие вот крепкие хлопцы, как ты, мають якось об'єднатися, зібратися и просто робити рейди и вчити водіїв манерам на дорозі и дотримання якихось норм поведінки. Зараз я поясню, чому. Кілька місяців тому ходило в YouTube, Facebook дуже популярне відео про те, як у Польщі хлопачка один пояснив туристам з Білорусі, що вони трошечки неправильно себе поводять. Давайте подивимось. Головне, що мені сподобалося в сюжеті, що цей чоловік був не один. Тобто він підійшов, проявив ініціативу, поки він розбирався, уже виходив інший. І я переконаний, що зібралося б дуже багато небайдужих людей, які не люблять, щоб хтось смітив у них на узбіччі. Сподіваюсь, колись і у нас пропаде оцей синдром свинства. А на рахунок кінотеатрів, заключне буквально слово на рахунок кінотеатрів. Мене просто наші дівчатка-редактори попросили обов'язково сказати, що це стосується частини глядачів. Нікому не цікаві ваші телефонні розмови. Просто закрийтесь під час сеансу. Не треба розказувати на весь кінотеатр, чим ви сьогодні займались цілий день. Це не цікаво.